Вітаю вас. Це програма захисту. В одному з попередніх випусків ми розповідали про поєднання, яке, на нашу думку, є найжахливішим. Жінка-злочинець. Ми помилялись. Є ще жахливіші явища. Неповнолітні громадяни віком до 18 років. Стаття 1 Закону України про сприяння соціальному становленню та розвитку молоді в Україні. І ще одне. Всі діти рівні у своїх правах, незалежно від походження. Стаття 52 Конституція України. Неповнолітні злочинці – симптом хвороби суспільства. Точніше так, ознака здорового суспільства – відсутність в ньому неповнолітніх злочинців. Це, як ви самі розумієте, не про нас. Статистика. За один рік у Львові та області до суду передається від 600 до 900 справ, порушених проти неповнолітніх. В 2011-му, наприклад, таких справ було 627. За перше півріччя 2012-го – 492. Звідси висновок, навіть кілька. Перший – кількість злочинів, вчинених неповнолітніми, щороку зростає. І другий – ефективно боротись з неповнолітніми злочинцями силами однієї лише міліції неможливо. Втягнути неповнолітнього в злочинну діяльність набагато простіше, ніж дорослу людину. Шапочка Євгенія Анатоліївна, психолог Львівського державного клінічного диспансеру. Діти, які вчиняють злочини, це і діти, які мають якісь конфліктні відносини, допустимо, з батьками або з опікунами, або це є якісь внутрішні протиріччя, якщо так простіше, або якісь внутрішні психологічні травми, які вони в такий спосіб проявляють назовні. Якими б не були причини, а злочини неповнолітні такі скоюють. Це факт. Про які злочини йдеться, ми з вами поділимось. Отже, хіт-парад злочинів, скоєних неповнолітніми. Паралельно ми прокоментуємо різницю в покараннях за певні види злочинів між дорослими злочинцями і неповнолітніми. Крадіжки – 75% від всієї кількості злочинів, вчинених неповнолітніми. Впевнена перша позиція з феноменальним відривом від другого місця. Що крадуть? Перша трійка – це гроші, велосипеди та металобрухт. З екзотики – чавунна ванна, дриль та газонокосарка. Деколи викрадені це речі першої необхідності – одяг і продукти харчування. Найчастіше їх крадуть дівчатка. Найбільша сума краденого – 7 тисяч гривень. Крадіжки неповнолітні скоюють переважно в будинках, гаражах, підсобних приміщеннях та в новобудовах. Затримані за цей вид злочину несуть відповідальність згідно до статті 185 Кримінального кодексу України. Різниця між неповнолітніми і дорослими злочинцями є. Якщо в звичайних випадках крадіжка вчинена у великих розмірах карається позбавленням волі на строк від 5 до 8 років, неповнолітніх злочинців за таке карають обмеженням волі до 5 років. Далі – грабежі. Друге місце за популярністю серед неповнолітніх. Предметом заволодіння для злочинців-хлопців найчастіше стають мобільні телефони. Для дівчат – жіночі сумочки. Злочин регулюється статтею 186 Кримінального кодексу України. Своїх жертв неповнолітні грабіжники найчастіше знаходять на вулицях, ринках, в магазинах та в маршрутках. Щодо покарання, теж є певні відмінності з повнолітніми грабіжниками. Неповнолітні найчастіше караються штрафами або виправними роботами, дорослі – позбавленням волі. Третє місце з приблизно однаковими показниками – це злочини, пов'язані з наркотиками, незаконне заволодіння автотранспортними засобами та шахрайство. Далі йдуть хуліганства, зґвалтування, за ними – вимагання. Розбивка по годинах така. Перший пік з 12 до 15 – близько 30% злочинів. Другий – з 18 до 20 – 22%. І третій пік – з першої до третьої ночі – ще 20%. Таким є перелік злочинів, що скоюються неповнолітніми у Львові та області. Проте, він був би неповним, якби ми не згадали ще про один вид злочину, що серед неповнолітніх зустрічається особливо часто. Це втягнення у злочинну діяльність. А діяльність ця – крадіжки та грабежі. Втягнути неповнолітнього в злочинну діяльність набагато простіше, ніж дорослу людину. Тому що підліток – це є несформована особистість. Але це, звичайно, не причина, а наслідок.
Причина в іншому. Взагалі, основними завданнями в підлітковому віці з точки зору розвитку є знайти якусь групу соціальну, в якій би він міг себе проявити, в якій би він міг себе знайти місце, де би він міг розвиватися, де би його поважали, шанували. Тут було б логічним з'ясувати, про кого йде мова. Або іншими словами так. Хто вони, неповнолітні злочинці? Перше – стать. 95% – це хлопчики, 5% – дівчатка. Далі вік. Найбільше 17-річних. Далі в приблизно однакових цифрах 16, 15 та 14 років. 8 випадків, коли злочин скоїли 13-річні. І 2 випадки – 10-річні. В переважній більшості це звичайні учні звичайних загальноосвітніх середніх шкіл, інколи ПТУ та ліцеїв. Помилково думати, нібито всі неповнолітні злочинці – виходці з неповних, неблагополучних або незаможніх сімей. Досить часто буває навпаки. Лихач Павло Романович, начальник відділення кримінальної міліції у справах дітей міста Львова. Не всі підоблікові, які в нас перебувають на обліку, не всі вони є дітьми з неблагополучних сімей. Частина – це є діти, які проживають в хороших умовах, є діти з благополучних, заможних сімей, але в силу певних обставин, своїх необдуманих вчинків, вони йдуть на злочин. І причини, з яких діти стають на злочинний шлях, часто теж однакові. Дитина, яка отримує повністю в сім'ї або в тому оточенні, де вона росте і живе, все, що їй потрібно, тобто тепло, любов, ласку, увагу, їй не є необхідно десь її шукати на стороні. Якщо ж опікуни або батьки позбавляють дитину таких самих необхідних речей з точки зору психології, тобто тої самої любові, уваги і ласки, то дитина, не задумуючись, може поводити себе так, щоб звернути на себе увагу. Це, до речі, підтверджують і самі неповнолітні. Цей, наприклад, повідомив про замінування залізничного вокзалу. Факт не підтвердився. Просто на нервах був і не розумів, що я роблю. Мене затримали працівники ППС, попросили пройти в райвідділок. Перше, вони не були впевнені, що то я, потім вже пізнали. Якщо ваша дитина таки вирішила звернути на себе увагу саме в такий спосіб, це можна зауважити на ранніх стадіях і не допустити, щоб така ситуація стала критичною. На початкових етапах це не складно. Для того батьки повинні бути уважними. Вони повинні звертати увагу на свою дитину і слідкувати, що з дитиною робиться. Якщо дитина починає рідше з'являтися вдома, допустимо, або пізніше приходити, якщо вона стала більш скритніша, менше з батьками розмовляє, якщо в неї з'явилися якісь такі друзі, яких батьки не знають, якщо вони не знають, де дитина проводить свій вільний час, поведінка може бути змінена. Це на початку. Наступний етап теж має свої ознаки, але в цьому випадку змінити ситуацію вже набагато складніше. Якісь незнайомі речі в дитини з'являються, невідомо звідки. Допустимо, якісь дорогі телефони або ноутбуки, або одяг, який батьки не купували, а дитина сама собі не може купити, але вони в неї з'являються. Деколи зустрічаються зовсім екзотичні спроби пояснити причини, з яких злочин був скоєний. У моїй біографії була одна річ, яка суперечила закону, і я порушив цей закон заради дружби. От. Ну, я так не хотів би згадувати цей момент, він для мене дуже такий важкий в житті. Придивіться уважніше до своїх дітей. Ви впевнені, що знаєте про них все, що маєте знати? Згідно з законом, кримінальна відповідальність для неповнолітніх наступає з 14 років, адміністративна – з 16.
До неповнолітніх, визнаних винними у вчиненні злочину, з певними обмеженнями судом можуть бути застосовані такі основні види покарань. Штраф застосовується виключно відносно неповнолітніх, які мають самостійний дохід, власні кошти або майно, на яке може бути звернене стягнення. Громадські роботи. Виправні роботи можуть бути призначені неповнолітнім лише у віці 16-18 років. Арешт. Застосування обмежено 16-річним віком і сроком від 15 до 45 діб. Позбавлення волі на певний строк. Найвища міра покарання – позбавлення волі на строк до 15 років. Як показує практика, найчастіше суд лояльно ставиться до неповнолітніх злочинців. Але навіть ця обставина не заважає їм потрапляти в місця позбавлення волі. А це неповнолітні на екскурсії, так звані важкі підлітки. Діляться враженнями від побаченого. Звичайно, не самих приємних. Ну, взагалі страшно, бо тут сюди попасти не бажаю. Взагалі, як то сказати, і просто ти починаєш цінувати те, що в тебе є, і ти задумаєшся там, на своїм поступком. Та я щиро кажу, знаєте. Ти задумаєш, що в тебе є сім'я, в тебе є кохана людина, і втрачати це в один момент просто це безсмислено. Тут того не вартує. Ну, на свободі по-любому їсти ліпше, і спати теж ліпше, і жити там ліпше. Чим? Та всім, що ти можеш ходити вільно, можеш робити все, що хочеш. А тут ти ходиш під конвоєм, слухаєш старших. І на завершення. Розбивка по районах Львова. Найбільше злочинів неповнолітні скоюють в Шевченківському районі. На другому місці з однаковими показниками – Залізничний та Личаківський. Далі – Сихівський і за ним – Франківський. В цьому районі рівень злочинності серед неповнолітніх найнижчий. Це все. І на завершення. А ви знаєте, де зараз ваша дитина? Це була програма захисту. Бережіть себе. Швидкі і непомітні. Озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги. А для наших клієнтів – просто охоронці. Державна служба охорони.